За час проведення бойових дій у зоні АТО на сході України Тернопільщина втратила 83 бійці. Одного вважають зниклим безвісти, двоє перебувають у ворожому полоні. Таку суму статистику озвучили під час засідання в обласній державній адміністрації за участю представників Збройних сил України. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Представники Збройних сил України завітали до Тернополя в рамках реалізації програми інформаційно-психологічної підтримки та допомоги у наданні соціальних гарантій родинам загиблих або зниклих безвісти учасників АТО. В Збройних силах впроваджується система інформаційного та психологічного супроводження. Тому в рамках цієї програми ми разом з центральною та місцевими адміністраціями, обласними, відвідуємо кожну область і працюємо по цим питанням. У нас 83 загиблих в Тернопільській області, і один безвісти зниклий, і два зараз знаходяться у полоні, але ми ведемо роботу по їх поверненню. На підтримку родин загиблих військовослужбовців, а також учасників АТО, спрямована сьогодні і діяльність місцевої влади. При області державній адміністрації в нас діє центр підтримки учасників АТО, рада учасників АТО. І принагідно хотів поінформувати, що буквально позавчора, в суботу, ми відправили 45 дітей в Хорватію. Дітей учасників антитерористичної операції, а також загиблих хлопців-героїв. І такі програми будуть продовжуватися надалі. На території Тернопільської області майже 3 тисячі заяв подали учасники антитерористичної операції щодо отримання земельних наділів. За результатами їх розгляду надали 2981 дозвіл на розробку землевпорядної документації на землі площею 150 гектарів. Про прийняття конкретних рішень щодо надання допомоги учасникам АТО та членам їх сімей, а також родинам загиблих і зниклих безвісти бійців, поінформував голова обласної ради Віктор Овчарук. Прийнято приблизно 6 рішень, які стосуються допомоги учасникам антитерористичної операції. Самі важливі з них – це перегляд програми, яка забезпечує допомогу і реабілітацію, і лікування учасників антитерористичної операції, які збільшено на з 6,3 мільйона до більше як 8 мільйонів. Це кошти, які на сьогоднішній день скеровуються в визначені нами заклади охорони здоров'я і реабілітації для того, щоб вони могли компенсувати допомогу, витрачену на лікування і реабілітацію учасникам антитерористичної операції. Прийнята дуже важлива програма, де ми повертаємо кошти дітям учасників антитерористичної операції, які навчаються в закладах освіти. Обговорили під час засідання і проблеми, що сьогодні турбують військовослужбовців, котрі несуть службу у зоні проведення АТО. Остання поїздка мене здивувала тим, що я повернувся в 2014 рік. Те саме. Ні форми, ні берців, ні води. На блокпосту на Гірському батальйон Тернопіль стоїть без значневих приборів. Значневі прибори були видані ще 2014 році. Голова ОДА запевнив, що ситуацію із забезпеченням військових підрозділів Тернопільської області тримають під постійним контролем. Він також звернувся до представників Збройних сил України з проханням відреагувати на зауваження волонтерів щодо забезпечення бійців усім необхідним.